Лесі Українки, вже сонечко в море сіда. Вже сонечко в море сіда, у тихому морі темніє, прозора глибока вода, немов оксамит зеленіє. На хвилях зелених тремтять червоні іскри блискучі і ясним огнем миготять, мов блискавка з темної тучі. А де корабель аж пробіг? Дорога там довга, широка, біліє, як мармур, як сніг, і ледве примітне для ока. Рожевий пінистий край, то іскра заблисне, то згасне. Ось промінь останній, прощай, веселе сонечко ясне.